Яка ситуація на фронті? Що відбувається на Бахмутському напрямку? Про це нам розкаже Роман Гасько, речник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. І поки ми будемо спілкуватися, ви можете долучитися до збору коштів на антидронове обладнання, аби ця бригада могла успішно боротися з російськими БПЛА. QR-код ви побачите на екрані. Пане Романе, вітаю вас, слава Україні! Героям слава, добрий ранок. Для чого вам це обладнання? Ми трошки згодом поговоримо, а спочатку дізнаємося, яка ж ситуація. От в одному зі своїх останніх звітів наприкінці лютого аналітики Інституту вивчення війни повідомляли, що з кількох напрямків росіяни просуваються від Бахмута в бік Часового Яру. Йдеться про села Богданівка і Іванівське. Розкажіть нам, яка ситуація на тепер там? Ну, ситуація постійно змінюється, тривають інтенсивні бойові дії, тому говорити про якісь там радикальні зміни, я думаю, поки що передчасно. Працюють різні підрозділи, і напрямок досить активний, але якихось результатів поки немає у ворога. Ну, подавалася інформація, що вони майже заходили в ці населені пункти. Ну, скажу, ситуація змінюється постійно в різні сторони. Відповідно, говорити про повний контроль над тим чи іншим населеним пунктом, особливо по всій лінії зіткнення на нашому напрямку, зараз не випадає можливим. Наскільки близькі сторони, от щоб зрозуміти просто, що це за бої відбуваються? Тривають бої. Ворог накопичив певний ресурс озброєння особового складу і, відповідно, зараз намагається здійснювати наступальні операції, оскільки вважає, що вони мають вже достатньо засобів для того, щоб спробувати це зробити. Тоді ще хочу процитувати Іллю Євлаша, це речник угруповання військ Хортиця, що південніше Бахмута, на інший бік перейдемо, Кліщівка і Курдюмівка, що там ворожі підрозділи намагаються прорватися з того ж боку теж до Часового Яру. Наскільки складна там ситуація? Ситуація напружена. Це наш якби напрямок. Відповідно, ворог від початку року накопичує сили і засоби. Відбувалось поступово нарощення інтенсивності бойових дій. Так, зараз з усіх спектрів озброєнь застосовуються всі можливі, і ворог продовжує здійснювати наступальні дії з метою відтіснити наші сили з займаних позицій. Воно так зараз і відбувається. Ви сказали, що вони накопичують сили, чи, можливо, ви знаєте чисельність. Якщо не хочете казати, то от які підрозділи росіян задіяні? Чи фіксуєте ви там стягування резервів тилових? Що це може вказувати? На які їхні плани? Ну, говорити про співвідношення у цифрах дійсно складно, тому що вони постійно змінюються. Щодо резервів, основна маса – це, звичайно, у них мотострілецькі підрозділи і різні підрозділи спеціалізовані, які так само працюють у районі. Тобто, кажу, судячи з нарощення інтенсивності, очевидно, противник вважає свої сили в районі достатніми для початку активніших бойових дій. Наскільки це виправдано, час покаже, ми також працюємо. І для тих, хто доєднався до нашого ефіру, зараз на екрані ви бачите QR-код. Це ми збираємо гроші для 80-ки десантно-штурмової бригади, яка нині нас боронить на ділянці Бахмута. Скажіть, а яке озброєння застосовують росіяни? І яку частку серед цього озброєння займають саме FPV-дрони? І тож, наскільки вам важливо отримати це антидронне обладнання? Дрони зараз є домінуючим, одним з домінуючих засобів ураження на фронті. Тобто використовується весь спектр озброєнь, і артилерія, і бронетехніка, і стрілецька зброя, і піхотне важке озброєння. Але, звісно, що дрони і по своїй точності, і по інтенсивності застосування зараз домінують. Відповідно, коли ми говоримо про засоби РЕП як боротьбу проти дронів, це один з найактуальніших, одна з найактуальніших потреб по всій лінії зіткнення для захисту особового складу, озброєнь, техніки і для можливості ведення ефективних бойових дій. Це один з пріоритетів. А наскільки від них можливо взагалі сховатися, чи можливо це? Наскільки це складно?
Це ускладнює роботу, але військовослужбовці так само. Ми адаптуємось, і тактика захисту на кожен вид озброєння, який застосовується, так само розробляються захисні механізми для того, щоб протистояти можливості ураження і зберегти як особовий склад, так і техніку і озброєння на полі бою. Тому проти кожної дії знаходиться протидія. І наша протидія, і ми можемо доєднатися з вами, шановні глядачі, якщо задонатимо, бо немає маленьких донатів. Кожна гривня – це безпека наших військовослужбовців, а відтак і наша безпека. Якщо ми говоримо про штурми, яка росіян тактика нині і чи змінюється вона? Ворог адаптується відповідно до умов поля бою так само. Тому говорити про якісь стандартні тактики не доводиться. Звісно, є і штурми піхотою. Зараз у зв'язку з тим, що буде покращуватись погода, буде зростати, очевидно, застосування бронетехніки під час штурмів. Воно вже застосовується. Тому штурмові дії – це штурмові дії. Тобто артилерія, дрони, бронетехніка, піхота і просування вперед до позиції з метою їх взяття і вихід на нові рубежі. Тут особливо нічого немає. Ви сказали, що складно визначити співвідношення сил в особовому складі, я так розумію. А от якщо ми говоримо про застосування снарядів, обстрілів, яким є співвідношення? Протягом цієї війни, протягом цього повномасштабного вторгнення, якщо ми говоримо, ми перебуваємо у позиції меншої кількості артилерійського озброєння. Це перманентна ситуація. Ну, при цьому ми виходимо з якості і виходимо з можливостей більш точного і дальнього ураження ворога. Тому десь воно компенсується. Але нестача відчувається гостро, тому що якщо не вистачає артилерії, збільшується навантаження на військовослужбовців, які безпосередньо утримують лінію фронту, тобто якось отак. І це відчувається досить гостро. От щоб пояснити саме їхню інтенсивність цих боїв, їхня ціль – це місто Часів Яр. Я правильно розумію? Ну, одна з, я би так сказав. А чим вона цінна саме з військової точки зору, стратегічної? Ну, для нас цінний будь-який населений пункт нашої країни. Тому що, якщо, умовно кажучи, Часів Яр, він зараз на фронтирі, він перший, і він як наступний крок дороги на захід для ворога. Якщо буде взяти окупований Часів Яр, ціллю стане наступне. Тобто будь-яке місто, воно просто є, яке на лінії фронту, воно є ціллю для ворога, для його захоплення. Наше завдання, відповідно, намагатись утримувати рубежі і захищати наші міста, тому що після часу Яру набагато можуть бути там наступні. Тобто, ну, кожне окреме місто, воно цінне по-своєму і воно є частиною нашої країни. Пане Романе, ми дякуємо вам за захист, вашим побратимам, а нашим глядачам, що не лишалися байдужими і донатили на обладнання для вашої бригади. Це був Роман Гасько, речник 80-ї окремої десантно-штурмової бригади.